10 серпня у Краматорському міському суді Донецької області відбулося чергове судове засідання, на якому планувалося розглянути клопотання слідчого щодо обрання запобіжного заходу Добропільському міському голові Андрію Аксьонову та усунення його від посади. Нагадаю, він звинувачується у розтраті бюджетних коштів та підробці документів. Розгляд зазначених клопотань у Краматорському міському суді триває вже третій місяць, і засідання, призначене на 10 серпня, мало бути вже шостим. Водночас, через тяжку хворобу Добропільський міський голова на засідання з'явитися не може, адже перебуває на лікуванні за кордоном. Натомість підтримати чиновника приїхало більше сотні мешканців Добропілля, Білицького, Білозерського та Новодонецького. Мы сегодня в очередной раз приехали в Краматорский суд для принятия участия в неправомерном судебном разбирательстве в отношении Аксьонова Андрея Анатольевича. Вы знаете, я каждый раз приезжаю, каждый раз удивляюсь тому, что согласно Конституции мы живем в правовом государстве. Статья 2 говорит, нам это регламентирует. Но на сегодняшний день мы наблюдаем то, что фактически статья 2 нарушается. Это невооруженным глазом просматривается о том, что это фактически на сегодняшний день политический заказ. И нарушая все равно законодательство, судья принимает неправомерные действия. Приехала и хочу, чтобы меня не только увидели, но и услышали. Я скажу о цели визита. Цель единственная – прекратить вот это вот шоу, которое продолжается уже не один месяц. Все, кто заинтересован в том, чтобы не развивалась Добропольщина, не развивалась Украина, пусть подумают о том, что они делают. Все знают, что только с приходом Аксьонова Андрея Анатольевича Доброполье зажило совершенно другой жизнью. Это и дворец спорта, который откроется на День шахтера. Это новые улицы, обновленные улицы, детские сады, площадки, спортивные и детские площадки, стадионы не только в городе Доброполье, но и в Новодонецке, и в Белецком, и в Белозерске. Весь поселок Новодонецка и большой город Доброполье поддерживают мэра, так как считают, что все его действия были законными, и то, что сейчас происходит, это полный беспредел, и это то, что происходит сейчас в суде, мы наблюдаем с первых приездов в суд, это полностью незаконно. Сейчас у судьи есть все основания закрыть дело, но он почему-то этого не делает. Меняются прокуроры, которые во время заседания в зале суда начинают изучать дела, затягивается это дело, и, насколько я уже знаю, уже незаконно дальше продолжать подобные заседания. Приехали поддержать Андрея Анатольевича, потому что явно заказное дело, которое раздулось, нет никаких полноценных обвинений, все так с воздуха взято. Нам это не нравится. Мы знаем, что человек делает очень многое для города. Город развивается, город чистый, а его обвиняют. Зібравшись у залі суду, люди розгорнули плакати, на яких вимагали негайно закрити, на їхню думку, надуману справу. Хочу поддержать Андрея Анатольевича. Я знаю, что это за человек, знаю его с детства. Вот, с глубокой, так сказать, юности. Я вижу, что человек работает. Что было до него и что сейчас, после его прихода. Как преображаются города, в принципе, все в Добропольском районе. Сколько людям он помогает. Не просто даже, а лично помогает людям. Договаривается и операции помогал людям делать. То есть, как бы, это человек, за которого надо здесь сидеть. На початку судового засідання представник прокуратури, який, до речі, знову помінявся, попросив суд перенести розгляд клопотання слідчого щодо обрання запобіжного заходу Андрію Аксьонову у вигляді домашнього цілодобового арешту. Не з'явився підозрів, не гляділка є обов'язковою судом. Тому я вважаю, що на сьогодні ми не можемо розглянути вказане клопотання. Тому прошу суд перенести його, відкласти судове засідання. В свою чергу, сторона захисту надала нотаріально завірені документи про те, що їх підзахисний перебуває на стаціонарному лікуванні за кордоном. І попросила відмовити у клопотанні, яке подав слідчий. Я наполягаю на розгляду клопотання та відмову у ньому, так як сторона обвинувачення, саме прокурори, слідчі не дотримувались порядка подання клопотання статті 184 Кримінально-процесуального кодексу України. І це є вимовною підставою для відмови у задоволенні цього клопотання. Прошу
оглянути лист з прокуратури Донецької області та положення розподілу обов'язків, за яким слідчий ЗДОР йому не доручено проводити такого плану досудове розслідування. Ми на попередньому судовому засіданні забажали відповіді прокурора про наступні питання. Справа в тому, що по питання було подано не в рамках того кримінального провадження, в якому нібито Аксьонову було пред'явлено підозра. І на це питання ми до цього часу не відповіли відповіді, бо клопотання було подано не в рамках того номеру кримінального провадження взагалі, яке було заведено. Тобто і до цього часу ми ці відповіді не отримали. Тому я вважаю, що справу необхідно по відправлення запобіжного заходу відносно Аксьонова закрити. Судове засідання тривало усього 6 хвилин, після чого суддя Андрій Лутай, вислухавши обидві сторони, пішов до нарадчої кімнати. Вислухавши думку учасників судового провадження, з огляду на вказані вищі обставини, а також враховуючи, що слідчий суддя зобов'язаний розглянути клопотання, встановлені законом в стислі сроки, клопотання не може бути вирішене по суті в порядку, визначеного Кримінально-процесуальним кодексом України без підозрюваного, тому підлягає залишенню без розгляду. Судове засідання на цьому закривається. Рішення суду присутні зустріли оплесками. Стосовно ще одного клопотання щодо відсторонення Андрія Аксьонова від посади, представник прокуратури знову попросив суд перенести засідання, зважаючи на відсутність підозрюваного. Адвокати ж Добропільського міського голови наполягали на зворотньому. Вважаю, що потрібно або відмовити прокурору задоволення цього клопотання, або закрити справу, так як не було дотримано низку вимог Кримінально-процесуального кодексу при поданні суду цього клопотання. Вислухавши думку учасників судопровадження, з огляду на вказані вищі обставини, також враховуючи, що слідчий суддя зобов'язаний розглянути клопотання, встановлені законом в стислі сроки, клопотання не може бути вирішене по суті в порядку, визначеному Кримінально-процесуальним кодексом України без підозрюваного, тому підлягає залишення без розгляду. Після закінчення судового засідання ми намагалися поспілкуватися із представником прокуратури та поцікавитися, чому на кожному із судових засідань сторона звинувачення надає нових прокурорів, де і коли було вручено підозру Андрію Аксьонову та за якими статтями він обвинувачується. Але відповіді не почули. Це всі питання до прес-служби прокуратури області. Я не уповноважений вам відповідати, ще раз повторюю. Я не є старшим групи, до старшого групи, до прес-служби. А чому так часто змінюються? Я не можу вам надати відповідь. А от сторона захисту вважає рішення суду абсолютно справедливим. Почти 3 місяці длилось розглядання ходатайств слідчого, внимання особо важливих справ. Це така посада слідчого. В чому важливість цього справи, мені непонятно. Тобто, з яким ходатайством, з якими там підозріннями інкримінуємо Андрію Анатолійовичу, теж непонятно. Ні одної з цих підозрінь не було доведено до його сведення, ні одної повістки йому не було вручено. Ніхто його ні в чому не обвиняв, не підозрював. Тобто, визивали практично тільки адвокатів, защитників Андрія Анатолійовича. При этом всем было известно, что он находится на лечении за границей, у него тяжелое, смертельно опасное заболевание, и в данный момент он проходит курсы химиотерапии в одной из клиник Германии, и о чем было известно и суду, и следователю. Таким чином мешканці Добропільщини сподіваються, що це було останнє судове засідання у справі Добропільського міського голови Андрія Аксьонова. І на цьому нарешті можна буде поставити крапку.